ще раз слава Богу, брати і сестри, за те, що ми можемо чути Боже Слово, і що Господь дав нам розуміння Божого Слова. Це правда. Це правда, що, знаєте, багато людей слухають Божого Слова і не розуміють. Доводиться не раз розмовляти з людьми і говориш за істини правди Божої, вони кажуть, не зрозуміло. Але, брати і сестри, ми є щасливі з вами в тому, що Господь просвітив наш разум. Як браті переді мною співали, Його кров, вона очистила наше серце, наш разум. Прийшло просвітління в наш розум, і ми стали розуміти правду Божу. Слава Богу, брати і сестри, це привілей, по правді, це привілей. Ми є з вами найщасливіші люди на землі. Хоча, дивлячись на нас, люди в цьому світі, вони кажуть, якісь незрозумілі. Ви так, колись, ви знаєте, коли я навчався в школі, я жив в селі, в нашому селі дуже було мало віруючих, то коли приходили великі свята, там були побажання. І ви знаєте, одна із моїх однокласниць написала мені відкритку, де там написала такі слова: «Я хотіла б, щоб ти спізнав справжнє щастя». Я б хотіла, щоб ти спізнав справжнє щастя. Ви знаєте, вона, дивлячись на моє життя, можливо, вона розуміла, який я, такий відсталий від того всього. І, можливо, те, що вона вклала в ці слова, ви знаєте, для мене, я вам скажу, на той час не все було зрозуміло. Щось я супоставляв з своїм життям, з життям своїх однокласників. Якесь було непорозуміння в тому. Думав, що, можливо, мої батьки щось неправильно розуміють життя. Школа давала якийсь наслідок на моє виховання, брати і сестри. Але, ви знаєте, коли прийшов момент мого життя, коли я зустрівся по правді з моїм Господом, я спізнав по правді це щастя, щастя, яке є заховане в Бозі. Алілюя! Брати і сестри, і сьогодні для людей цього світу не зрозуміло, якими є з вами щасливі люди на землі. І до цього ми нічого не зробили, брати і сестри, щоб Бог звернув на нас свою увагу, по-особливому якісь добрі вчинки, добрі діла були. Ні, брати і сестри. Але Бог своєю милостю доторкнувся до нас, постукався до нашого серця. Він сказав, я люблю тебе. Брати і сестри, я пам'ятаю цей день в моєму житті. На все своє життя я запам'ятаю цей день, коли мені треба було йти на військову службу. Як я казав, я народився в сім'ї віруючих батьків, я ходив з ними в зібрання, я слухав Божого Слова, вони брали мене на зібрання. Але від того, що Бог є, ви знаєте, я не до кінця розумів, я їх в повазі до них, я їх любив, я йшов в зібрання. І пам'ятаю, коли мої брати старші, вони ходили на військовій службі, я знав, що там чекає, я розумів, Господи, можливо, я щось не зрозумію. Я хотів би, Господи, перед тим, як залишу батьківський дім, піду на військову службу, я би хотів зрозуміти по правді, що ти, Бог, живий, що ти близько біля мене і десь недалеко, а рядом. Ви знаєте, це було одних із молодіжних зібрань нашої церкви. Ми мали по вівторках спільність і були гостями, стали співати молодіжне зібрання, слово стало говоритись. Ви знаєте, по-особливо нас того вечора Бог благословив. Це було 86-го року, 29 лютого, високосний рік. І ви знаєте, я бачив, як Бог почав торкатися молодих людей, вони стали каятись. Я бачив, як Бог наповнив їхні серця, вони сповнилися Святим Духом, говорили на інших мовах. Це було якесь таке піднесення. Я так стояв в кутку, я на це всім наблюдав, я сказав, Господи, я цього не переживаю, що вони переживають, Господи. Але моя щирість є в тому, я хотів би пережити тебе, живого Бога, відчути, що ти по правді Бог живий, брати і сестри. Коли таке, як це сказав щиро перед моїм Богом, я відчув, що щось зі мною робиться таке, як не робилося ніколи. Я відчув, що мої груди стали розширатись, моє серце стало наповнитись якимсь теплом. Я відчув, що мої уста наговорять на іншій мові. Я відчув, що Бог любить мене. Я відчув Його присутність. І з того моменту моє життя, знаєте, воно настільки змінилось, що коли я став іти на військову службу, я сказав, що я є християнин, я не буду робити того і іншого. Ви знаєте, мені на військкоматі сказали, ми тебе завеземо на білі ведмеді, якщо ти не хочеш служити в хороших військах. Ви знаєте, як казав, я і якщо там і там буду, але щоб головне, щоб Бог був зі мною. Вони слово свого дотримались, вони завезли мене на далекий схід, брати і сестри, але Бог був зі мною, слава йому, Бог був зі мною, він супроводжував мене в моєму житті, і сьогодні ми є з вами щасливі люди, самі найщасливіші люди на землі, які знаємо правду Божу, брати і сестри.
І хай би ми цінили це в нашому житті, в долі нашій, славили і величали Боже ім'я. І більше того, що нам радить Боже Слово, ми прислухалися до нього, брати і сестри, ми його виконали в своєму житті. Ви знаєте, Слово Боже каже, апостол Павло говорить в своєму посланні до римлян, хто во Христі, це є нове творіння. Хто во Христі, це є нове творіння, брати і сестри. Ми бачимо, коли маленькі дітки, які дає для нас Бог, вони народжуються, ми бачимо, що вони ростуть, стають понімати життя, стають говорити мама, перші слова. Ми бачимо, що дитина розвивається, і для нас, батьків, це є приємно, брати і сестри. Так само в нашому духовному житті, коли Бог покликав нас до себе, і Бог хоче бачити преображення в нашому житті, що ми возростали в нашому Господі. Як ми порой бачимо, коли зупиняється ріст наших діток, ми бачимо, що вони не розвиваються, ми кажемо, біда з моєю дитиною, щось не так, ми йдемо до лікарів, ми в пошуках, чому так сталося в житті наших дітей, брати і сестри? А що є сьогодні в нашому духовному житті, друзі? Чи є цей духовний ріст, чи є це преображення, як каже Слово Боже, я зачитаю місце писання до римлян, 8 розділ, і читаю 29 вірш, сказано так. Ібо кого он предузнал, тем і предопреділил быть подобними образу сина своєго. Быть подобними образу сина своєго, брати і сестри. Ви знаєте, що Бог хоче? Не просто, щоб ми з вами, християни, які називаємося, що ми християни, сповідуємо живого Бога, ми в церкві молимося, співаємо, молимося, слухаємо Боже Слово, кажемо слава Богу, і ми кажемо, ми є християни, брати і сестри. І це не заключається все наше християнство, друзі. Але, каже апостол Павло, виходяли і входяли, що? Бути йому подобними, бути йому угодними. Бог цього хоче від кожного із нас, брати і сестри. І переді мною було сказано моїм братом, друзі, Бог знає все про наше життя, знає, де ми знаходимося під час навчання, на праці, на роботі, в транспорті, в метро чи в магазині, брати і сестри. Каже, що ми були подобні образу сина своєго. Ми сьогодні перед Богом, в церкві Божій, присутності слави Божій, присутності слова Божого. Я хотів би, щоб кожен з нас був чесний перед самим собою, брати і сестри. Щоб ми були чесними, чи є те, що Бог сьогодні хоче бачити в нашому житті. Бить подобними образу сина своєго. Апостол Петро в своєму посланні каже, він залишив що для нас? Приклад. Він залишив приклад. Ісус залишив для нас приклад. Святий апостол Павел в своєму посланні каже, ібо в нас должны бути те же чувствования, которые во Христе Ісусі. Він наш приклад, брати і сестри. Він наш взірець, наш Ісус Христос. Ви знаєте, коли, власне, ми маємо своїх дітей, і, можливо, наших батьків знають, їхні друзі, їхні ровесники. Ви знаєте, не раз я приїжджаю, мама на село, в Полапи, і кажуть, ти вірен син. Кажу, а звідки ви це знаєте? Ти похожий на свою маму, ти копія своєї мами. Брати і сестри, наших дітей знають, що ми є їхні батьки, чи не так? Знають і кажуть, це копія, це ти сильно похожий на свого тата, на свою маму. Так ми кажемо в земному житті, брати і сестри. А сьогодні, що можуть сказати про мене, мої друзі, мої знайомі, з ким я працюю, працівники? Що, кого ми представляємо? Чи ми є похожі на нашого Небесного Отця, на нашого Ісуса Христа? Ви знаєте, Слово Боже каже, апостол Павло каже, щоб ми були подобні образу сина своєго. Подобні були, як був наш Ісус Христос, на нього ми були похожими. По характеру, по діях, по складу, брати і сестри. Ви знаєте, я хотів би дуже коротенько, наш час неплинно біжить, але щоб ми перевіряли своє життя. Ви знаєте, як багато людей прийдуть, або ж, власне, думають, що вони будуть в Божому царстві. Вони там не будуть. Чому, брати і сестри? Чому? Тому що вони не стремили, або ж не виконували того, що хотів Господь бачити в житті нашому, що Він хоче бачити, брати і сестри. Слово Боже говорить за нашого Ісуса, воно показує, який характер нашого Христа. Я думаю, що в нашій церкві молоді люди співають пісню «Я хочу бути подобним, як Ти, Ісус». Ми її співаємо, брати і сестри, ми її співаємо. Я хочу, Господи, подобний бути до Тебе. Але чи ми вкладаємо всі ці розуміння того, ці слова, що ми співаємо, брати і сестри, коли поглянемо на життя нашого Ісуса Христа?
На його характер, на його вчинки, на його поступки, на його відносини, які вони були з людьми того часу. Друзі, Слово Боже, воно каже за нашого Ісуса, що Христос, Він був святим, чи не так? Він був святим, і Слово Боже нас закликає, будьте святі, коли, брати і сестри, в зібранні, на роботі, в транспорті, чи під час навчання, чи якісь особливі моменти нашого життя. Але Писання каже, що ми були завжди святими людьми. Виявляли святість нашого Ісуса Христа. Виявляли Його характер завжди, кожний момент нашого життя, брати і сестри. Як Він жив, і так ми повинні жити. Як Він поступав, так ми повинні поступати в нашому житті, брати і сестри. Каже Боже Слово, що в ньому не було ніякого гріха. Він є святий, був Бог. Він був святий, брати і сестри. Був іскушен во всьому. Написано, кромі гріха, брати і сестри, Він був святий. Він пішов на Голгофський хрест, щоб нам дати цю святість. Він пішов на страждання, щоб ми жили праведним життям, брати і сестри. І ми це можемо. І ми можемо так жити, друзі. Він не просто залишив для нас своє слово, і нам сказано, що ми були святими. Ми можемо сказати, о, це неможливо, брати і сестри. Можливо, якщо це наше бажання, якщо це наше хотіння, Дух Святий віддасть нам сили бути святими, алілюя. Віддасть нам сили бути святими, брати і сестри, в домах наших, в наших сім'ях, в різних обставинах нашого життя. Він дасть нам сили, тому що це є наше бажання. Господи, я хочу бути похожим на Тебе. Це моє бажання, це моє стремління. І Бог буде давати нам сили. Друзі, Ісус, Він любив. Його любов, вона проявлялася до своїх земних батьків через послушання. Його любов проявлялася до Небесного Отця. Брати і сестри, Він любив. Це не просто були слова, це були вчинки, це були поступки, це було діяння нашого Ісуса. І свою любов Він проявив на Голгофському хресті, як доказ своєї любові. Він пішов на страждання, на ці муки. Написано, возлюбив, возлюбив до кінця нас з вами. І Він хоче, щоб ми були ті, які люблять. Люблять, люблять. Сьогодні було, перед початком нашого зібрання, було сказано за цю любов, щоб вона була в нас, брати і сестри. Щоб ми виявляли цю Божу любов кожен день в своєму житті. Хай нам Бог в цьому в нас благословить, брати і сестри. Ісус любив людей, які запутались в гріхі, які жили таким життям, як сьогодні, можливо, ми можемо сторонитися від цих людей. Але Він бажав дати їм спасіння. Хоча ми знаходимо, коли такі були обставини, навіть люди, фарисеї, вони осуджували, вони казали, якби він знав, що це за жінка касається його, якби він був пророк. Але Ісус знав цю жінку, він бачив її переживання, і він сказав це слово до цього, до фарисея, брати і сестри. Ісус, Він любив, і Він любив. Хай Бог поможе нам любити, брати і сестри, як любив Ісус. Проявляти любов до тих, хто сьогодні, як було сказано переді мною, гине в гріхах. Ми знаємо, брати і сестри. Ми, як я казав, ми є щасливі в тому, що Бог нас простив, помилував. І ми знаємо, що нас чекає. Браті мої переді мною співали, нас чекає, що небеса. Якщо в своєму житті ми залишимося твердими перед Божим лицем, будемо вірними для Нього, нас чекають небеса. А що чекає тих людей, як сказав Христос? Якщо не покаються, то що? Загинуть, брати і сестри. Якщо не покаються наші друзі, якщо не покаються наші рідні, якщо не покаються наші знайомі, то вони загинуть. Але ви знаєте, Ісус, Він любив. Ісус, Він любив. Він їм говорив слово, що Бог їх любить. Він доносив це слово. Друзі, хай би ось таке наше серце сьогодні було перед нашим Господом завжди, брати і сестри. Він був сострадательний. Одна із частинка характеру нашого Ісуса, Він сострадав людям. Написано, коли, навіть знаходимо, коли Він прийшов в дім Лазаря, коли сказали ось цю історію, побачивши ці обставини, написано, Він прослізився. Він прослізився. Ви знаєте, як порою до нас, можливо, звертаються люди своїми переживаннями, своїми турботами, ми порою можемо сказати слово, я тобі сочувствую. Я сочувствую тобі, друзі. Це добре, що ми так кажемо, але нехай це буде і наш вчинок якийсь наш поступок, щоб ми могли принести розраду для нашого ближнього, який нуждається в любові. Знаєте, Слово Боже показує на молитовне життя нашого Ісуса.
як він молився перед Господом, як він творив молитви перед Богом. Написано, Слово Боже говорить, що днями він що? Поучав людей, наставляв людей, а ночами проводив в молитвах. Брати і сестри, як ось ця частинка в нашому житті, як вона є сьогодні перед Господом, перед Божим лицем. Можливо, в наші клопоти щоденні, вони настільки нас порою тиснуть, що нема сили і знайти час поспілкуватися. Або щоб заспокоїти своє сумління, 2 хвилини посвятив для молитви. Господи, дякую за день, благослови на ніч і амінь. Брати і сестри, Бог хоче, щоб наше це молитовне єднання було не 2 хвилини, брати і сестри, не декілька секунд, але щоб ми могли по правді бути похожими на нашого Ісуса, як Він проводив це молитовне служіння перед вічним Богом. Давайте ми це вечір, ми перевіряємо своє життя, ми перевіряємо свої відносини, які вони сьогодні перед нашим Господом. Ісус, Він був кроткий, Він був смиренний. Він казав, я не шукаю слави своєї, я шукаю слави Отця мого, брати і сестри. Ось який характер нашого Ісуса. Ось Він, брати і сестри. Я просто лише нагадав декілька таких моментів про нашого Господа Ісуса. Можливо, ми знайшли себе, чомусь знайшли непохожий, щось недостає, щось відсутнє. А що робити з цим, щоб налагодити, щоб поправити, брати і сестри, коли наше щире бажання є в тому, щоб Господь дав нам сили бути похожими на нашого Ісуса. Брати і сестри, це буде наше бажання і стремління, молитва перед Ним. Бог дасть нам сили бути похожими на нашого Ісуса. Він дасть нам сили. Дасть сили, щоб ми могли жити святим життям. Він дасть сили, щоб ми могли любити, щоб ми були сострадательними. Він дасть нам в ті моменти, щоб ми мали ось це желання мати молитву перед Господом, спілкуватися із Ним. Хай нас Бог в цьому благословить, брати і сестри, щоб по правді кожен день нашого життя це би були зміни. Зміни в Його образ, в Його сіяння. Каже Боже Слово, що стезя праведника, як світило лучезарне, якою світлеє до повного дня. Хай нас цьому Бог благословить, йому слава навіки. Амінь.